thank <laughs> you Слава Україні, ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. Поки Україна зі скорботою відзначає другу річницю повномасштабного вторгнення та вшановує пам'ять героям, які поклали життя за свободу та незалежність. Нардеп Олексій Гончаренко вирішив, що Україні потрібно відмовитися від окупованих територій задля членства в НАТО, а потім поступово відвоювати окуповані території. Ми говорили спочатку відновлення територіальної цілісності, а потім членство в НАТО. Я думаю, що це неправильна послідовність. Я вважаю, що Правильною і більш реалістичною послідовністю має бути членство в НАТО зараз для території контрольованої Україною, і як наслідок цього через деякий час повне відновлення нашої територіальної цілісності, розповів Гончаренко. Якщо говорити простими словами, то це пропозиція обміняти землю на мир, тобто Україна відмовиться від спроб силового звільнення окупованих територій в обмін на членство в НАТО, що саме по собі гарантуватиме, що Росія не зможе ризикнути знову напасти. Результатом буде мир недосконалий, добре озброєний завжди. Під загрозою зриву, але все ж мир, саме таке рішення нардеп Гончаренко вважає правильним. Найперше Гончаренко має бути соромно перед нашими захисниками та захисницями, які ще з 2014 року боронять нашу землю від загарбників до останнього та віддають найцінніше життя, тоді як ми можемо просто так віддати наші законні території, за які були покладені життя. Наступне питання до пана Гончаренка. А який відсоток гарантій, що ми будемо в альянсі, Росія не нападе знову на Україну та інші країни? Адже неодноразово аналітики та лідери держав говорили, що Путін може напасти на Європу вже за декілька років, тому варто готуватись в будь-якому разі з НАТО чи без НАТО, віддавати окуповані території Росії це безглуздо, адже ворог ненаситний на і завтра нападе на інші міста нашої країни? Україна в жодному разі не буде торгувати землею за мир або навіть за членство в НАТО. Гончаренку варто усвідомити нарешті три прописні істини. РФ абсолютно не договороспроможна та спробує обдурити в будь-якому разі. РФ у такому вигляді лише масштабуватиме ризики і намагатиметься реалізувати свої агресії, та лише значна частина військово-технологічна допомога Україні розв'язує проблему безпеки та гарантуватиме повернення до стабільних глобальних правил. На цьому у мене все підписуйтесь. А також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.